Вітаю на каналі Field Pages. Сьогодні запрошую вас разом зі мною підготувати блокнот до березня. У мене в руках мій основний блокнот на рік від бренду Сумна Вівця. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити повний огляд цього блокнота. Оскільки блокнот не датований, перше, що роблю, заповнюю календар на березень. У березні 6 тижнів, а стрічок тижнів лише 5, тому я використаю додатковий квадратик збоку. A few moments later. Я прописала всі дати та важливі події, які знаю на цей момент. Далі переходжу до тижневих сторінок. Для днів тижня використовую ці наліпки від Flying Tiger. Вони з матовою текстурою і на них супер зручно писати. Хоча, якщо чесно, швидше було просто проставити дати вручну. Вільні квадратики я використовую, щоб позначати дати відкриття косметики або ліків. Тут також є номер місяця, тож я розміщу його на сторінці з календарем. Ось так приклеюємо в куточок. Повертайся до сторінок тижня. 1 березня випадає на неділю, тому я ще працюю на сторінці з датами лютого. Так, обережно відклеюю і розміщую на сторінці. Так, тепер новий тиждень. Ось 2 число. На цих наліпках ще потрібно обвести день тижня. A few moments later. Перший тиждень є, іду далі до кінця місяця. Додаю ще трохи стікерів для настрою, а наповнювати дні планами буду вже протягом березня. Так, туди клею на вільний блок, тут будуть важливі справи тижня. Прикріплю ще знизу щось. Весна починається, тому візьму цей вінок з квітами. Так, цю наліпку розміщую між понеділком та вівторком. Додам туду та квіточку. В Аврорі натрапила на цікавий набір для скраббукінгу. Оскільки весна вже на порозі, хочеться додати квітів. Тож зроблю невеликий колаж. У нас тут є вікна, квіточки і дівчата у пишних сукнях. Насправді наліпки виявилися не дуже яскравими, як я собі уявляла. Оберу спочатку вікно. Це стане основою колажа. Так, візьму таке велике. Упс, трохи загортається наліпка. Обережно розправляю. Так, візьму сюди дівчинку. Додаю квіти. А ви поки пишіть в коментарях, чи використовуєте скраббукінг у своїх блокнотах. Наступна зупинка – колесо балансу. Сьогодні лише підпишу назви основних сфер. До речі, підсумки минулого місяця та цілі на новий я завжди заповнюю в останній день місяця. Мені так комфортніше. Тепер трекер звичок. У березні 31 день, і це ідеально, нічого не треба викреслювати. Пишу назву місяця та кілька звичок, які я відстежую. Оскільки місця тут багато, я заповнюю деякі звички через рядок. До речі, трекер звичок для мене реально працює. Коли я бачу заповнені клітинки, дійсно хочеться не порушувати цей порядок і ставити галочки далі. Тож давайте подивимось, що у мене вийшло в результаті. Залишу собі послання на майбутнє на цій сторіночці. І ось так, мій блокнот повністю готовий до березня. Дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі Field Pages.